Миколаївська обласна шахово-шашкова школа. Тут вперше після реставрації розпочинається турнір. За 35 хвилин завершили свою партію Віталій Сивук та Пен Лі Мін. Переможця не визначили. Старався відчути ритм. Не дуже вийшло у першій партії створити проблеми. Вирішив, що нічия – непоганий результат. Далі намагатимусь перемагати. Награли з Віталієм Сивуком чимало партій. Неодноразово перемагали один одного. Але сьогодні здивувати суперника не вдалося, розповідає Пен Лі Мін. Головне розпочати добре, щоб потім увесь ритм тримати на рівні. Тому перший тур треба було зіграти щільніше. Зіграв у стартовому турі у нічию з гросмейстером, найсильнішим шахістом Миколаївської області, тому результатом задоволений для початку. Намагатимусь далі виступати найгірше, без поразок. Мета – виконати гросмейстера. Турнір організували вперше за 16 років. Участь беруть 10 спортсменів, серед них 4 шахісти з-за кордону. Призовий фонд відсутній. Основна мотивація – можливість виконати норму міжнародного гросмейстера, тобто отримати найвище шахове звання. Зараз аналогічних турнірів в Україні немає, каже віце-президент обласної шахової федерації Дмитро Горощенко. Для того, щоб скликати такий склад турніру, необхідно було провести серйозну роботу, яку провели наші судді. До нас завітали гості з Казахстану, з Індії, з Чехії та українці. Тобто виконано необхідні умови для такого змагання – це мінімум 4 країни. Спортсмени змагатимуться за коловою системою, тобто кожен зіграє по 9 партій. За перемогу нараховують одне очко, нічия оцінюється у півбала. Для того, щоб виконати норму міжнародного гросмейстера, треба набрати не менше 7 залікових пунктів. Турнір триватиме до 17 травня. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.